Знову радий вітати вас у рубриці «Зешквар дня». І сьогодні до нас завітав ще один персонаж, якому взяло і наснилося мерське крісло у столиці України. Отже, Борислав Береза теж зібрався в мери. Ще у квітні місяці я зазначав, що Києвом бігає одна бідна церковна миша та шукає гроші на вибори. На питання, чи знайшов в когось кошти на перегони та в кого саме, лобіст російських компаній так і не відповів. Але як бачимо, все ж таки знайшов, а на питання, хто дав, ви знайдете відповідь самі, коли проаналізуєте, в кого він відтягуватиме голоси. Ну, тут явно, що не в проросійських кандидатів. Колишній позафракційний народний депутат України Борислав Береза заявив про намір узяти участь у виборах мера Києва. «Мені не подобається те, що відбувається у Києві. Знищуються зелені зони. Знову будівництво неконтрольоване. Знову екологія, яка вбиває людей. А головне питання, що в Києві люди не живуть, а виживають. А я хочу, щоб кияни жили і пишалися тим, що вони мешкають у найкращому місті у світі». Про це він повідомив у перерві програми «Свобода слова» Савіка Шустера на телеканалі «України». Цікаво, а що він має на увазі під словом «найкраще»? Схоже за все, оці найкращі розливайки, які за часів його депутатства розплодились на Троєщині як гриби після дощу. Злі язики кажуть, що вони з'явилися не без його участі. Як саме і віджим території школи для інвалідів на Троєщині, коли Борислав Береза разом з охоронною фірмою свого колеги Сім'йона Сім'єнченка Грішина допомагала браттям мунтянам у рейдерському захопленні. Варто згадати, що Борислав Береза, він же бляхер, має два паспорти. На початку 90-х років Береза репатруювався в Ізраїль, згодом повернувся в Україну. Бляхер Береза не міг не отримати ізраїльське громадянство, що потім було підтверджено. Повернемось до депутатської діяльності Берези. Ще в далекому 2015 році ми звернули увагу, що Береза активно намагався допомогти гіганту російської IT-індустрії зняти арешти з рахунків. Чи не правда цікава деталь, враховуючи, що Береза був речником правого сектору та позиціонував себе як патріота? Три запити тоді депутат надіслав до очільника НБУ Валерії Гонтаревої, генпрокурора Віталія Яреми та керівника фонду гарантування вкладів фізичних осіб Марини Славкіної. Причина – незаконне блокування коштів на рахунках ТОВ «Техносерв Україна», вчинених посадовими особами ПАТ VAB банку та бездіяльністю повноваженої особи фонду гарантування вкладів фізичних осіб на здійснення тимчасової адміністрації. По-перше, з кінця листопада 2014 році до VAB банку було введено тимчасову адміністрацію, а в березні 2015 року Нацбанк заявив про відкликання ліцензії та ліквідації банківської установи. Іншими словами, повернути кошти в лютому вже було неможливо. Але для патріота Берези законодавчі обмеження, вочевидь, не грають ролі. Він усе одно намагався пролобіювати повернення грошей на Росію. Слід зауважити, що компанія «Техносерв Україна» – дочірнє підприємство російського гіганта IT-індустрії, що займається сферою системної інтеграції. На той момент Береза був екс-речником націоналістичного правого сектору, постійно акцентував увагу на своєму патріотизмі, а також був заступником голови парламентського комітету з протидії корупції. Отже, Береза не надто переймався проблемами народу, який його обрав. Навпаки, він дуже переймався проблемами своїх друзів-росіян та активно співпрацюючою з РФ-ю та ДНР компанією «Текстиль-контакт» свого друга Олександра Соколовського. З реєстру видно, що 5 запитів, відправлених народним депутатам, стосувались виключно цих окремо взятих бізнес-одиниць. 2 клопотання про компанію «Текстиль-контакт» і 3 компанії «Техносерв Україна». До всього іншого складно заперечувати очевидні речі.
Так, ще на початку 2014 року Борислав з'являвся в ефірах у скромному годиннику за 120 євро. Але отже, буквально через кілька місяців Борислав хизується в шикарних брегет або патек Філіп за 213 тисяч доларів. Причому дорогі годинники він змінював частіше, ніж дівчата рукавички. Часті ефіри – теж задоволення не з дешевих, особливо в передвиборний сезон. Тоді непогано інформований політолог Володимир Фесенко зауважив, що джерелом фінансування Берези може бути колишній глава адміністрації президента часів Януковича Сергій Льовочкін. Цей висновок можна робити з того, що Береза став з'являтися на телеканалі «Інтер», заявив він. І дійсно, Борислав Береза був досить частим гостем на цьому проросійському каналі, що належить Льовочкіну, Фірташу та Хорошковському. Є ще один факт, який свідчить про зв'язок Берези з Льовочкіним та Рефією. Пам'ятаєте шеф-редактора «Інтера», громадянку Росії Марію Столярову, що вже давно, як ворог України, красується в чистилищі бази даних Центру «Миротворець». У 2014 році вона закликала ввести в Україну російські війська, відкрито підтримувала сепаратистів та називала патріотів України «нациками». Так ось, ця російська пропагандонша Столярова назвала в своїй переписці Борислава Березу «лучшим своїм проектом». Отже, робіть висновки. Ну і ключовою фразою у сьогоднішньому зашкварі є фраза «відтягуватиме голоси». Бо мерське крісло Березі не світить, а зрубити капусти на відтяжці голосів у проукраїнських кандидатів він зможе. І цього йому повинно вистачити, ну, наприклад, на новий годинник. Далі буде.